наша перша вчителька Анастасія Михайлівна Піца. Творча, невтомна чарівниця дитячого настрою. Вона навчить вас дарувати людям радість і добро. Вчителькою Надією Богданівною душ ви командуєте незвичайними стежками до вершин пізнання. Вона навчить вас бачити світ у чудових кольорах людських почуттів. Класу. Протягом 4 років поруч із вами буде ваша перша вчителька Світлана Миколаївна Шинкар, яка розділить з вами радість пізнання, навчить бачити і розрізняти добро і зло. Присвячено першому дзвонику і дню знань оголошую відкритим. Що оголошена триденна скорбота за Пукішем Юрієм, уродженцем нашого краю з Мостища, який загинув в зоні АТО. Сьогодні я звертаюся до учнів перших класів, адже 118 учнів переступили вперше, переступають поріг нашої школи. Я хочу запевнити і першокласників, і батьків, що педагоги нашої школи докладуть всіх зусиль, аби ці першокласники і почували себе в школі добре, і здобули необхідні знання і вміння, і виросли патріотами своєї держави, і поважали своїх батьків. Я думаю, що ми все це разом з батьками зробимо. Закликаю батьків до тісної співпраці, і тоді результат буде такий, який хочете ви, і якого хочемо ми. Буде необхідне знання, а потім вибрати... Це свято дійсно є державним, і воно пов'язує людей всіх конфесій, всіх націй, всіх політичних напрямків, бо це є свято для всіх нас. Дякую. Бо воно є найбільш мирним, найбільш таким, що пов'язане із тим, щоб виховувати дітей в любові до миру, а не підготовці до війни. Я, власне, якраз чому собі говорю, так як і всі виступаючі переді мною, я ніколи не пригадую собі 1 вересня, щоб воно починалося панахідою. На жаль, все відбувається чомусь в житті вперше. І от, на жаль, оцей такий сумний епізод відбувся у нас у місті. Ще пролилася одна калузька кров. Пролилися сьогодні материнські сльози і плакали свічі.
Я сьогодні хочу всім нам побажати, щоб до кінця навчального року оті події, які відбуваються там на Сході, припинилися. Щоб настав мир, щоб батьки старшокласників не переживали, куди підуть їхні діти служити після школи. Щоб оці маленькі першачки, для них слово «війна» було таким самим, як для нас колись було. Десь таким далеким і не нашим. Отож, я бажаю, щоб цей рік новий навчальний 2015-2016 був для нас закінченням отих страшних подій, які зараз тривають на Сході України. Пив країну душею, вже з дитинства воно приросте. Вільні діти твоєї родини у майбутнім прославлять свій край і простори твої. Вересень ясніє, свято, сонце, квіти, все для нас. Ми веселі вереснята, йдем сьогодні в перший клас. В школі я учитись був, щоб були із мене люди, щоб в подальшому в житті мати дачу на валі. На уроках фізкультури, на русю мускулатуру. Я як Рембо той, що в Штатах, фільм знімо про мене й тата. А я буду продавцем, а ти будеш покупцем. Але щоб не прогоріти, рахувати треба вміти. Спитай у тата і у мами, які професії у них. Професій різних є чимало, сповна їх вистачить на всіх. Будуть з нас і бізнесмени, і співачки, і спортсмени, вчителі і лікарі, всі, хто в шані на землі. Та є вона поміж професій, якою вчаться у житті. Вона для кожного найперша, якою вчитимеся йти. Учитель, лікар та геолог, письменник, слюсар чи кресляр. Всі називають головною одну професію – школяр. Бо всім відомо, що без школи, без знань, які ти можеш там набути, не станеш у житті ніколи тим, ким дитинстві вмієш бути. Ненько Україно, наша земля рідна, нас багато в тебе, нашенят малих. Будем добре вчитися, будем гідно жити, щоб тебе на крилах понести міцних. Ростіть розумні та сміливі, життя шкільного сторінки, хай будуть сонячні і щасливі. Струна. Едем, а потрапили просто в пекло. Ось і маємо діти тюрми.